Он зась поздить. Калаш. Ви знаєте, що Наруто унікальний ніндзя. Дайте йому час. Тему тепер поддержка цим борю. Перебачте, що запоздаємося, хлопці. Треба було часу, бо ся підготовити стати слідуючим. Хокаге. Доста, Какаші, йди на нього. Нігде з нього не буде нормальний ніндзя. Так він обозирив варений бурак. Доста було. Слухайте мене. Місія така. Мав тут два дзвоник. Вас є троє. Єдин, котрий не узьме дзвоник, улетить вон із академії. Вони сте хоснувати любу зброю. Кіті сте не готові не вбити, не прийдете далі. Оу! Ну що, хлопче, готовий? А як? Я вже йду. Оп, оп, ще мало. О, ніт, де є Наруто? Надіюся, він не атакує в сліпій зоні. Оп, а ну постарайся мало ліпше. Можете хибить чакра. Он правий. Обстаємося один. Є лише один виход. Здоров, Лялисе. Здоров. Какашинець дуже сильний. Знав. Хочеш мою поміч? Я... добрі. Йой-йой, твоя чакра така сильна. Добра робота, Наруто. Ау. І сама послана, Наруто. Наруто! Наруто, кейте гру мені! Ви казали, що маємо вас убити, Какаші-сенсей. Наруто! Наруто, блядь! Я не знав, що чинити. Ви казали, що маємо вас убити. Учителю. Я більше не знав, що чинити. Що? Я більше не знав, що маю чинити. Я більше не знав, що маємо чинити.